Привіт, Тулі! Добряче розімніть пальчики, щоб написати нам класні коменти та поставити лайки під цим відео. Ви не помилилися каналом, це Жук.ua. І сьогодні у нас на огляді незвичні вам гаджети, а один із незамінних помічників на кухні – блендер. А саме модель фірми Ergo EHB7500. Занурювальний блендер Ergo представляє собою потужний та практичний інструмент, який чудово впорається зі своїми задачами – натерти, подрібнити, нашинкувати, змішати продукти або збити тісто. Ця модель оснащена додатковими аксесуарами різного виду, що в сумі утворюють такий собі міні-кухонний комбайн, який поєднує блендер, міксер, подрібнювач та овочерізку. Це значно полегшує вашу роботу та додає простору на кухні, оскільки заміняє собою громіздкі окремо розміщені пристрої. Комплектація стандартна для багатьох моделей блендерів. Сюди входить 5 насадок для різних видів підготовки продуктів. Потужність 1000 Вт і металеві ножі та насадки дозволять легко справлятися з продуктами різної консистенції. Ще однією ключовою перевагою є наявність швидкісних режимів, яких є 5, і які можна регулювати за допомогою перемикача, котрий знаходиться зверху. Також є кнопка Turbo, яка значно пришвидшить процес приготування та знизить затрати електроенергії. Занурювальна частина блендера повністю металева, тому можна готувати не лише свіжі та охолоджені продукти, але й суп і пюре або ж дитяче харчування. Основа подрібнювача досить широка, що дозволить захопити великі частини продуктів. А от глибини дещо не вистачає, тому розбризкування не уникнути. Будьте готові до цього. Вінчик для збивання стандартний і зі своїми функціями цілком справляється. А мірна склянка об'ємом 600 мл стане в нагоді не тільки для вимірювання, а й для використання в якості чаші для змішування або подрібнення. Основна чаша має об'єм 1700 мл і завдяки насадкам список її функцій значно розширений. Тут можна натерти і подрібнити овочі для салатів і заправок, нарізати скибочками фрукти, зробити фарш з будь-якого м'яса або замісити м'яке тісто. Ну і ще один бонус – терка для тарунів, з якою можна буде поласувати улюбленою стравою без зайвих зусиль. В кришці є зручний отвір, через який можна просто та безпечно додавати продукти, не перериваючи роботу пристрою. Ергономічна ручка з покриттям Silk Touch не ковзує в руці та досить зручна у використанні. Як ми бачимо, блендер Ergo EHB7500 – потужний та надійний прилад із набором усіх необхідних функцій та невисокою вартістю. Він стане хорошим помічником для усіх тих, хто дотримується здорового способу життя, ну або просто любить кулінарні експерименти і творче підходить до приготування їжі. А зараз запрошую вас до кулінарних експериментів. Тож, давайте приготуємо молочний коктейль і протестуємо наш блендер.